20 вересня у парафії Пресвятого Серця Ісусового у селі Домажир відбулося посвячення відновленого храму та консекрація нового вівтаря. Перед святою месою відбулося урочисте внесення мощей святого Йосифа Більчевського, який 120 років тому, 20 вересня 1903 року, будучи митрополитом Львівським, здійснив освячення цього тоді новозбудованого Божого дому. Після Другої світової війни цей храм у Домажирі спіткала доля багатьох інших католицьких храмів. Радянська влада закрила святиню та облаштувала в ній склад мінеральних добрив. Храм повернули вірянам лише у 1991 році. Від 2007 року парафія Пресвятого Серця Ісусового перебуває під душпастерською опікою священників із парафії Божого Милосердя, що у Львові Рясному. Урочисто святу месу очолив архієпископ Львівський В'ячеслав Мокшицький у співслужінні із священниками, що прибули на спільну молитву зі Львова та навколишніх парафій. Урочистість реконсекрації відновленого храму та впровадження реліквій святого Йосифа Більчевського прикрасив своїм співом хор святого Івана Павла ІІ із митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові. Спитав своїх учнів. Минуло 120 років від тоді, як львівський митрополит, а сьогодні святий Йосиф Більчевський, консекрував цю святиню. А сьогодні ми беремо участь у урочистому посвяченні відновленого Божого дому і консекрації нового вівтаря. Звершуємо це в присутності вже святого Йосифа Більчевського, який тепер у реліквіях перебуває до цього храму, будучи нашим заступником перед Богом. Стаємо перед його реліквіями, щоб подякувати за дар його життя і святості.